12:30 на годиннику, на часі інформаційний випуск на каналі «Поділля Центр». Для вас працює Світлана Русіна. Вітаю! 37 223 гривні штрафу сплатить власник Ярмолинецького кафе, в якому під час комунальних обідів отруїлися більше півсотні людей. Про це нам повідомив начальник Ярмолинецького районного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Володимир Халаменда. За його словами, роботу цього кафе призупинили до 6 липня. А до 27 липня власник має усунути всі порушення, які фахівці Держпродспоживслужби виявили під час перевірки. Він не зареєстрований як потужність в компетентному органі Держпродспоживслужби України. Слідуючи, не було пред'явлено документи товаро-транспортні, з яких виготовлялися продукти для поминальних обідів. Третій санітарний стан незадовільний на кухні, не пред'явлені медичні книжки власника і його працівників, які проводять обіди, приготування обідів. Нагадаю, після кількох комунальних обідів, які 20 червня готували працівники Ярмолинецького кафе, отруїлася 51 людина. У 40 осіб лабораторно підтвердили діагноз сальмонельоз, повідомив виконуючий обов'язки директора Хмельницького лабораторного центру МОЗ України Олег Балашов. Одна з жінок, які отруїлися у кафе, хмельничанка Вікторія Яцюк, сьогодні повідомила, що звертатиметься до прокуратури з вимогою, аби власник закладу компенсував їй моральну шкоду. З кафе, у якому отруїлися люди, Віталієм Олійником, мої колеги спілкувалися 22 червня. Тоді він сказав, що у закладі 20 червня справді готували поминальні обіди. За його словами, у сфері громадського харчування він працює 15 років. І така ситуація сталася вперше. Чи погоджується він з штрафними санкціями, чи звертатимуться до прокуратури інші люди, які отруїлися в кафе, у вечірньому випуску новин розповість Надія Драганчук. І запобіжний захід тимчасово виконуючому обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції області зараз обирають у Хмельницькому міськрайонному суді. За словами прес-секретаря прокурора області Оксани Грелі, обвинувачення проситиме суд взяти поліцейського під варту на 2 місяці. Як повідомила прес-секретар управління СБУ України в Хмельницькій області Людмила Рябчук, впродовж квітня-червня цього року посадовець отримував кошти від підприємців за патрульний супровід вантажівок. Вартість безперешкодного перевезення однієї машини становила до 5 000 гривень. Затримали чоловіка 25 червня у службовому кабінеті під час одержання ним 3 000 гривень. Правоохоронцю оголошено про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди. На судовому засіданні у Хмельницькому міськрайонному суді зараз працює моя колега Наталія Сідова. Який запобіжний захід оберуть працівнику патрульної поліції області, вона розповість у випуску новин о 19:00. В обласному літературному музеї відбулася презентація літературно-художнього видання Павла Гірника «Вибране». За словами Петра Маліша, голови Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України, у поетичній збірці автор умістив твори з 10 книг свого творчого доробку. Павло Гірник, наш хмельницький сковорода, зустрічається своїми читачами. Це його чергова книга «Вибране», де він, по суті, доповнив здебільшого всі ці напрацювання, які мав продовж багатьох років. Варта уваги ця книга, тому що поет сповідує таку думку, що краще в літературу – це не поспіх, а виношення цього, що накипає в душі і в серці, і виходити до читача справді з елітарною поезією. Ну а більше про нову книгу Павла Гірника розповість моя колега Ірина Хижа у випуску новин о 17:00. Перша туристична марка з'явиться у Хмельницькому в середині липня. Про це повідомив один з ініціаторів її створення Юрій Даценко. На марці буде зображене Олексіївське реальне училище, у приміщенні якого нині знаходиться Хмельницька міська рада. Що таке туристична марка і для чого вона обласному центру, дізнавалася моя колега Ольга Нісміянова.
Це проект першої туристичної марки Хмельницького із зображенням Олексіївського реального училища. Туристичні марки – це сувеніри з дерева, які різняться один від одного об'єктами, що на них зображені. Ідея туристичних марок виникла 20 років тому у Чехії. Два скаутських керівники, аби діти краще запам'ятали мандрівку, виготовили дерев'яні кружальця із назвою «Місцини», куди планували потрапити. Діти мали отримати ці кружальця по прибуттю на місце. Але коли прибули на місце, побачили, що усі кружальця розкупили туристи. Ідея дуже швидко поширилася по світу. Сьогодні туристичні марки популярні у 20 країнах. Чим цікаві особисто для мене ці марочки? Тому що на них зображені нетривіальні туристичні об'єкти. Особисто в нас така от дуже цікава марка – це село Монастирок, скельно-печерний храм 9 століття. Село Монастирок – це Тернопільська область, поблизу річки Серед, на височенній кручі над цим. Село дуже малесеньке, там польова дорога, коли, наприклад, не сезон, туди, напевно, дістатися взагалі неможливо. Ми туди дісталися, хоча їхали мотоциклом, дуже боялися за власну техніку, але тим не менше дісталися, абсолютно не шкодуємо, ми там переночували, там чудові краєвиди. Майже аналогічна історія пов'язана з кожною маркою. Юрій Даценко – мандрівник, подорожує із дружиною Катериною. Зараз у їхній колекції 101 туристична марка. А почалося усе 3 роки тому з весільної подорожі до Сатанова, де вони придбали свою першу марку. Це не лише колекціонування, це ще якісь приємні спогади. Тому що це таке своєрідне полювання за кожним сувеніром. Створення марок взагалі ведеться руками ентузіастів. Тобто немає якогось там централізованого фінансування чи ще щось. Просто туристи, які знають якийсь цікавий об'єкт, пропонують свою версію. Можливо, там збирають гроші самі самотужки, наприклад, на свою першу марку. Я особисто, це Сутківці, я особисто сидів у центрі міста на Проскурівській, роздрукував собі там кілька роздруківок, щоб розказати людям, що це таке, і збирав гроші. Кожна туристична марка має власний оригінальний номер. Серед звичайних туристичних марок є преміальні. Перша наша преміальна марочка, вона нам подарована за першу нашу зібрану десятку, власне, з міста Львова. Преміальна марочка, її купити не можна, вона вручається тільки за зібрану десятку і за відіслані від різні купончики, ззаду кожної марочки він є, тобто відсилається в офіс власне туристичних марок у Львові, і дарується преміальна туристична марка, на котрій зображений об'єкт, котрого більше не існує. Марки виготовляють у центральному офісі міжнародного проєкту «Туристична марка» у чеському місті Римаров. Найближчим часом Херсон планує виготовлення 2 марок, Чернігівська область виготовляє нову марку, ще Київська область, місто Ірпінь, виготовляє 3 нові марки, Львівська область 3 марки виготовляє нові. У цьому списку і Хмельницький. Це буде 10-та марка, відповідно, у Хмельницькій області вже буде 10 марочок і буде привід зробити преміальну марочку, де я особисто, якби колекціонери, які мене підтримують з Хмельницького, ми б дуже раді були побачити там вже не існуючий наш костел Святої Анни, зображення котрого є, гарні фотографії є збережені. На жаль, цього костелу вже не існує. На тепер Україна має більше як 500 туристичних марок. Ольга Нісм'янова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Міський турнір з футболу серед спортсменів 2008 року народження розпочався у Хмельницькому. Участь у ньому беруть 6 команд, вони поділені на 2 групи. За іграми стежитиме моя колега Ярослава Антошевська. Про перебіг змагань і їхні результати вона розповість у вечірніх випусках новин. І це поки що все, що ми встигли підготувати на цю годину. З вами була Світлана Русіна. Більше розповість моя колега Ірина Аріон о 17-й годині. На все добре!